Доброго ранку, в ефірі новини. У сквері на вулиці Євгена Тельнова, 5, в Кропивницькому свердлять дерева і заливають отрутою. Через це вони всихають. Про це Суспільному повідомила голова громадської організації «Озеленення Кропивницької» Надія Паливода. За її словами, на місці цього скверу хочуть будувати магазини. Знімальна група ЮА Кропивницьке з'ясовує, чому всихають дерева та чи давали дозвіл на будівництво в цьому сквері. Детальніше розкажемо у денному випуску. Книгу про фортецю Святої Єлизавети презентують в обласному краєзнавчому музеї Кропивницького. Про це Суспільному розповіла за відділу історії Валентина Пархомчук. За її словами, книга є спільною роботою місцевих краєзнавців та дослідників. Ось так виглядає науково-довідкове видання. Обкладинка ілюстрована зображеннями герба, печатки фортеці Святої Єлисавети та гербами полковників козацьких полків, розповідає Валентина Пархомчук. У книзі розповідають про початок будівництва фортеці. Тут вперше оприлюднюються деякі дуже цікаві документи, які стосуються саме історії фортеці Святої Єлизавети. А саме це документ про урочисту закладку фортеці Святої Єлизавети, а також про влаштування грандіозного дійства з цього приводу, святкового феєрверку і інших урочистостей. Понад 1000 малюнків отримали організатори всеукраїнського конкурсу «Щаслива дитина. Квітуча Україна». Дитячі роботи збирають у Кропивницькій галереї «Єлисаветград». Про це Суспільному повідомив організатор конкурсу Микола Цуканов. З 1 вересня розпочався прийом малюнків. Триватиме він до 15 листопада. Зберігають малюнки у конвертах. Це роботи з різних міст України. Вони можуть бути на будь-яку тему, окрім насилля та війни, розповів організатор конкурсу. Ось прекрасні роботи отримали з Луганської області. Ось діти пишуть нам. 8 років. 7 років. 7 років. Галерея поощряє всіх дітей. Галерея заохочує всіх дітей, які надсилають нам свої малюнки, починаючи з найменшого віку дітей 5 років, і кожен отримує диплом про участь. Окрім цього, кожна дитина отримує календар з зображенням одного з малюнків конкурсу, який ми обираємо. Потім ми запрошуємо спонсорів, які обирають роботу і оцінюють її. В минулому році із 2,5 тисяч робіт меценати обрали 600 малюнків і потім дарували цим учасникам свої подарунки. Надсилати малюнки можуть діти віком від 5 до 15 років. Переможців виберуть наприкінці року. Конкурс «Щаслива дитина. Квітуча Україна» в Кропивницькому організовують з 2015 року. За цей час його учасниками стали майже 5 тисяч дітей. Ви дивилися ранкові новини. Наступний випуск очікуєте за півгодини. Приємного, бадьорого і вмотивованого вам усім ранку. В ефірі Суспільного прогноз погоди на 12 вересня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Мої вітання. 12 вересня місцями по області очікується мінлива хмарність без опадів. Віятиме південно-східний вітер зі швидкістю 3-8 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 11 до 13 градусів, вдень від 27 до 29 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме 11-12, вдень від 27 до 28 градусів із позначкою «плюс». Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі ЮА Кропивницький.